його прикольно. І в нього я оцю силуетку свою знайшла. Скільки років пройшло, я тільки зачитала його. Так, я це робив. Це ті всі дипломні роботи. Випускні. А помните, я проводила Литвы на Льнове? Так. На Льоне. Что ты правильно? На Льоне. На Льоне. На Льоне. Да. Ну, просто на Льоне. На Льоне. Вон еще яка глянь. Слухай, а вона подібна. Ще й до мене питана. Михайло Васильович, Слободянюк. Хотів особисто вас побачити, познайомитися. Ми вже все обійшли, магічний обряд виконали. Все нормально. Тільки я воду заряджаю. Обіцянки на осінь з ковідною ситуацією не зрозуміли. Тому ми вже, звичайно, не вже ні поляки, ні румуні, ні молдовані вже просто вирішили з центром творчості не запрошувати. Вирішили провести всеукраїнський фестиваль. Ну, прийшла пора знайомитися, але я хочу почати знайомство з Любов'ю Кирилівною Печанюк. Це за відділом обласного центру народної творчості. Наш люби, шануємо її. Заслужений поцілунок у перехорі. У мене нема фішки до цього. Він навіть не забуває. Я просто про це, що ми з вами всі заслужені, тому що всі ті, хто любить народну творчість, всі ті, хто люблять це неперевершене традиційне народне мистецтво, це люди, які заслужили самих високих таких подяк, чинів в тому плані, щоб шанувати. Ми вже підготували документи і подали на заслуженого майстра народної творчості України нашого Дмитра Івановича Васильчука. Будемо сподіватися, що це звання обов'язково буде його в цьому році нас дожене, тому що він його заслуговує давним-давно. Ми сьогодні на цьому заході, на цьому всеукраїнському святі ветеранки будемо дарувати разом із дипломами його каталог, його ветеранок, який випустили. Сюрприз. Сюрприз, що вони побачать, який там сюрприз, які там ветеранки. Це людина, я так вже Оксані Васильівні в тому плані допоможу, що так як я готувала характеристику і документи, ми інколи просто не знаємо наших людей, які з нами працюють, скільки він зробив ветеранок і робіт, які війшли до книг, які стали ілюстраціями дитячих книжок, які його, скільки ветеранок по всьому світу в колекціях приватних. Нам нас Фенікс. Усіння зброї. Дай Боже здоров'я. І особливу дяку, особливу шану я хочу сказати, навіть слова подяки Михайлу Васильовичу Слободянюку. Це наш куратор, це заступник міського голови. Тому що по магічному його дзвінку, по магічному його слову, щось починає крутитися, робитися, і хтось вже приходить, і вже когось бачу, не тільки, от ми, я, Оленка, де наша Анічка, і наш Діма.